Майже 7 кілограмів бурштину знайшли в автівці, яка прямувала до Польщі. Співробітники львівського прикордонного загону на КПП «Угринів» запідозрили водія «Форда» з литовськими номерами у перевезенні контрабанди. Вони ретельно оглянули автомобіль та виявили необроблений бурштин у газовому балоні. Каміння й автівку конфіскували. А щодо водія, 46-річного жителя Волині, розпочали перевірку.